Сьогодні у випуску ми розповімо. Іван Фурсін відвідав загальноосвітню школу інтернат Ананєва. Депутат не поділяє намірів уряду стосовно закриття таких соціально значимих закладів і має намір сприяти не лише збереженню інтернату, а й збалансуванню законодавчих актів, які регулюють процеси реорганізації таких закладів освіти та соціальної політики відносно дітей. Загроза закриття Ананівської загальноосвітньої школи-інтернату стала проблемою, до вирішення якої в районі прикута особлива увага. І не випадково. Окрім загальнодержавної соціальної функції по вихованню та навчанню певної категорії дітей, цей заклад є ще досить потужною базою робочих місць для більше ніж сотні ананівців. Питання збереження такого навчального закладу, потреба в якому залишається актуальною досі, а матеріально-технічна база є чи не найкращою в Одеській області, обговорюється на всіх рівнях влади. Адже незрозуміло, куди повинні подітися діти цієї категорії, коли пропаговані форми сімейного виховання ніяк не розвиваються у тих масштабах, які б мали забезпечити кожному вихованцю інтернатів життя та виховання в сім'ї. Про шляхи збереження інтернату керівництво району та навчального закладу вели розмову із народним депутатом Іваном Фурсіним під час його робочого візиту в район. До речі, сам депутат виразив своє категоричне несприйняття намірів уряду стосовно закриття таких соціально значимих закладів, як інтернати. Наші руководителі останніх 5 років створили якусь неопределенность и какое-то волнение относительно системы образования, да и не только образования. Да, то есть каждый год мы сталкиваемся со страхами, что что-то произойдет с теми или иными школами. Ну, если речь идет об интернате, я вообще считаю, что это на грани преступления ставить вопрос о том, чтобы закривати інтернати або перепрофілірувати інтернати і так далі. Часто маючи змогу безпосередньо бачити роботу інтернатів, які працюють в виборчому окрузі, як живуть, навчаються і виховуються діти, які за інших умов були б позбавлені можливості навчатися, нормально харчуватися, розвиватися, Іван Геннадійович впевнений, що альтернативи інтернатній формі соціального захисту певних категорій дітей поки що нема, а працю педагогів загалом слід додатково заохочувати на достойному рівні. Реально, ця робота, вона видна каждый день, и не совсем понятно, кто эту работу может делать по-другому. А что касается трудовых коллективов, людей, которые работают в учебных заведениях, ну, сегодня они молодцы, сегодня они энтузиасты своего дела, потому что государство недостаточно заботится, и уровень оплаты в системе образования все-таки все равно остается недостаточно высоким, он остается низким. Ну что, тут только один выход – это повышать заработную плату таких людей, поощрять этот труд. Окрім оглядового візиту до спального корпусу та ознайомлення з проблемними питаннями, серед яких необхідність ремонту та технічного оснащення пральні, Іван Геннадійович мав довгу і предметну розмову з керівництвом району, під час якої обговорювалися можливі в рамках чинного законодавства варіанти збереження цього навчального закладу. Директор інтернату Людмила Кирилова як один із реальних ще раз озвучила варіант перепрофілювання інтернату у профільний спортивний. Тим паче, що це в повній мірі відповідає вже теперішньому рівню фізичної підготовки більшості учнів. Про це наочно свідчить цілий іконостас кубків різного рівня змагань футболісток дівочої команди з футболу та інших вихованців школи. А віднедавна на базі інтернату працює ще і секція з боротьби самбо. Поки є спрос, мають місце бути любим формам, і сімейним, і, звісно, таким, як наше. По новому закону про освіту предусматривается специализированное образование, в котором есть возможность, значит, работе общеобразовательных школ и школ лицеи спортивного профиля. Сейчас больше кружков и развитие дается в внешкольных учебных заведениях, но они все в основном платные, а дети очень много талантливых, очень много способных детей, чьи родители сегодня не в состоянии оплатить за занятия в кружках, за занятия спортом. Про необхідність збереження можливості для дітей-сиріт та дітей з асоціальних сімей мати можливість жити і вчитися в нормальних умовах свідчить і розповідь випускниці цього року Лілії Пасюри, яка не уявляє, як могла б скласти це її доля і доля її брата та сестри, якби не інтернат. 7 років тут навчаюся, задоволена всім. Сюди попала, як, сімейні обстоятельства вдома. Дуже, ну, настав такий момент, коли мама впала духом і прийшлося
що на допомогу нам цей інтернат. По моїм обстоятельствам мені набагато краще тут. Во-первых, тут і учителя хороші знання дають, між прочим. Може, навіть ще й краще, ніж в звичайних школах. Тут є доступ до інтернету, де можна знайти будь-яку інформацію. Я повірила в свої сили і дуже дякую всім за це все время, весь час, який я тут пробувала, тому що зараз я вже випускниця. Дуже дякую Людмилі Васильівні за її підтримку, за всім моїм вихователям, вчителям, які були зі мною всі ці 7 років. Дякую. Вболіваючи за збереження школи-інтернату і знаходячись у пошуку шляхів вирішення цієї проблеми, голова Ананівської райдержадміністрації Ганна Карпова притримується думки щодо перепрофілювання даного навчального закладу в загальноосвітній спортивний інтернат. Тим паче, що інтернат задовольняє потреби дітей соціальної категорії усієї Одеської області. Проблематика в тому, що зараз всі заходи, дійсно реалізовується державна політика, і вона має бути спрямована на деінституалізацію таких закладів. Тобто в пріоритеті сімейні форми виховання. Дійсно, сім'я має бути в кожної дитини. Але так склалася доля цих дітей, які тут перебувають, що в них, на жаль, сім'ї проблемні. Ми це все прекрасно знаємо. Але на базі школи-інтернат створена досить потужна спортивна база. Ці дітки займаються спортом. На базі школи-інтернат давно функціонує футбольний клуб «Мрія», який популяризує жіночий футбол. Саме вони є учасниками змагань різних рівнів, не лише учасниками, а й переможцями. Бачення наше спільне таке, звичайно, зберегти, звичайно, спрямувати зусилля і дати майбутнє цим дітям, які талановиті у всьому. В них є і художня складова, і в них є спортивна складова. І ті спортивні досягнення, які на сьогоднішній день є, ми маємо їх розвивати, ми маємо їх підтримувати. Тим більше, що ця школа обласного значення, і тут діти перебувають з різних районів області. Разом тим, спільними зусиллями влади в районі, залученням депутатів усіх рівнів, вже проведено певний обсяг підготовчої роботи на шляху до збереження навчального закладу та його майбутнього. Ми також намагаємося на рівні влади робити все можливе для того, щоб не лише, як то кажуть, говорити, що ми намагаємося зробити. Значить, ми відпрацювали проектно-кошторисну документацію на реконструкцію і будівництво спортивної бази. Тому що, якщо ми хочемо спрямувати спортивний такий, щоб був напрямок, то, звичайно, потрібна спортивна база. Проектно-кошторисна документація є. Ми зараз зверталися до Івана Геннадійовича з питання допомоги в реалізації першої черги, тому що мова йде про реконструкцію стадіона і про будівництво скритої зали. Для заняття футболом безпосередньо жіночим має бути хоча б гарне футбольне поле, гарні умови. Це перший етап, і я думаю, що разом ми вже підключали і депутатів обласного рівня, вони також не проти, і з керівництва обласної адміністрації. Я думаю, що всі разом ми зможемо зберегти і дати майбутнє. Як повідомила директор школи, в рамках реалізації державної політики вже розробляється і обласний план деінституалізації інтернатів, відповідно якого у школи-інтернату Ананіва є шанс таке отримати статус спортивного ліцею. Коли составлялася обласна програма деінституалізації, то планувалось, звісно, яку школу передати на місцеві, уместным органам для организации там какой-нибудь работы, а в какие школы дать профилем для того, чтобы в дальнейшем использовать уже как новое учебное заведение нового типа. Согласно этой программе, нашей школе должны дать спортивный профиль. То ли это лицей спортивного профиля, то ли общеобразовательная школа спортивного профиля с сохранением интерната как услугам по проживанию во время обучения и занятия спортом. Тож, з урахуванням можливої профільності школи та діючого на базі інтернату футбольного клубу «Мрія-2006», набір футбольних м'ячів, які подарував дітям Іван Фурсін, стануть у нагоді. А чудовим доповненням для змістовного дозвілля буде і сучасний телевізор. Але з урахуванням певної невідповідності реформування інтернатних закладів і бюджетного кодексу України цей процес затримується. Ще не збалансовані всі документи, всі закони. По новому закону про освіту мають місце
место быть этим школам. По бюджетному кодексу, еще в перечне учебных заведений, которые могут функционировать, еще этих новых типов школы не прописаны. Поэтому я думаю, что Верховная Рада примет решение, внесет змены и дополнения до бюджетного кодекса в соответствии с новым законом про освиту, а наш департамент освиты подаст на областную раду решение о том, чтобы нашей школе дать спортивный профиль. Саме на необхідність прийняття таких змін на рівні Верховної Ради і звертали учасники розмови увагу народного депутата, який вчергове мав змогу впевнитися, що в школі-інтернаті діти отримують не лише турботу та соціальний захист, а й різносторонній розвиток. Свої таланти вони яскраво демонстрували під час свята. Як політик, який на відміну від багатьох реально працює в окрузі, спілкується з людьми особисто, а тому і бере на себе відповідальність, Іван Фурсін до вирішення проблеми підходить з точки зору соціальної відповідальності держави перед людьми. Ну, выход только один. Это становиться богаче. У нас должна экономика работать. Не сокращать расходы. Уже надо увеличивать доходы. У нас и так на душу населения очень низкий уровень валового внутреннего продукта. Поэтому ниже уже некуда. Вы понимаете, уже и африканские страны за это время подтянулись и уже нас обошли. Поэтому выход один. Государство должно становиться богаче и должно себе позволить эти расходы, а не сокращать.